Погодні умови у день матчу на стадіоні «Локомотив» були несприятливими для футболу, однак порадувати нечисленних уболівальників, які прийшли в негоду підтримати свою команду, футболісти не зуміли. В першу чергу, мабуть, все-таки в психологічному стані на сьогоднішній день футболістів. У нас как бы дві останні ігри виїзні, вони, к сожалению, дійсно повлияли на нас з негативної точки, поэтому здесь надо было преодолеть себя, и как бы на футбольном поле я видел, что наши действия, они чуть-чуть скованы. Мы боимся, в общем-то, брать инициативу на себя. Єдиний гол у матчі господарі пропустили на 71-й хвилині. Активний Ессола вдало зіграв на добиванні. Зрівняти рахунок зелено-чорні могли не один раз, та підводила реалізація. А наприкінці матчу довелось грати у меншості. Другу жовту картку за симуляцію отримав Соломка. Настраивались, знали, что Полтава очень такой крепкий соперник. Настраивались на бой, в принципе. Такую погоду все решает борьба. В принципе, что мы сегодня сделали, взяли 3 очка. Наступний виїзний матч проти ПФК Суми 19 листопада стане останнім у чемпіонаті для ФК Полтава цього року. Єдиний домашній матч, що лишився для команди Юрія Ярошенка, відбудеться 30 листопада з Донецьким Шахтарем у чвертьфіналі Кубку України. Павло Лопатюк та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.